Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 52 тисяч 650 осіб ліквідовано, танків 2154, бойових броньованих машин 4617, артилерійських систем 1263, РСЗВ, 311 одиниць, засобів ППО, 162 одиниці, літаків 242. Гелікоптерів 213, автомобільної техніки та автоцистерн 3445, кораблів катерів 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня 902 одиниці, крилатих ракет 216, спеціальної техніки 117, найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках.